Соловйов оголосив священну війну. Це режим священної війни. Нам протистоять 50 стран, яких об'єднує сатанізм. Лукашенко збожеволів, спочатку на хокеї Орка по кризі катав, а потім заявив, що він крутіший за Ілона Маска. Як не странно, я стояв у істоків роботи імміграції по іскусному інтелекту. Російська пропагандистка на передовій отримала кулю. Зовсім рядом з нами йде стрілковий бой. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Росія закінчує своє СВО і переходить на новий рівень. Це вселяє в бездумні голови росіян старанний Соловйов. Головне – прикріпити до слова «війна» ознаки святості і схвалення Богом. Уже все. Тобто ми переходимо із режиму спеціальної воєнної операції, ми переходимо в зовсім другий режим. Ми переходимо в режим священної війни. Ну так реально. Это режим священной войны. Нам противостоят 50 стран, которых объединяет сатанизм. 50 країн проти вас, і всі вони погані, а ви одні біленькі і пухнасті, і ні в чому не винні. Прийшли на чужу землю вбивати, а на вас напали прокляті сатаністи. На кого взагалі розраховані ці казки? Наскільки ж ви вимили мозок з голів людей, що вони ладні вірити у цю маячню? Ви давно перейшли в режим вбивць. Скажіть краще про це. Бог до вашої війни не має жодного стосунку, він лише готує вам покарання. В теплій студії всі вони смільчаки. Соловйов, Скабєєва, Симоніан. А ви з фронту ефір проведіть. Одна з їхніх колег спробувала, її ледь язика не відстрелили. У мережі з'явилося відео, нібито російська пропагандистка веде ефір з передової. І раптом сюрприз. Куля прилетіла. Зовсім рядом з нами йде стрілковий бой. Куди ти? Чого так верещиш? Схоже, журналістку куля не зачепила. У когось поряд влучила. Видно, як з кадру витягують когось у камуфляжі. Хоча, може, це все влаштована показуха, мовляв, у якій небезпеці доводиться працювати. Як їх бідолашних обстріляли. Без Лукашенка цей світ би давно рухнув. Принаймні, таку думку він несе із своїх телеекранів. Вусатий диктатор вирішив на камери похизуватися тим, що без нього не було б всесвітнього розвитку. Він сам сприяв розробці штучного інтелекту. Там батька крутіший за Ілона Маска. Як не странно, я стояв у істоків роботи імміграції по іскусному інтелекту. Китайские там ученые, они их собрали, деньги дали, они серьезно работали. И они меня просили, чтобы я помог им работать в Беларуси. Я говорю, да Господь с вами, приезжайте. И что, как результат? Вся Беларусь уже оснащена новыми технологиями. Если Лукашенко такий розумний, затребуваний на світовій арені, на що ж йому той Путін? Відповідь є. Разом брехати то легше. А тепер подивіться, як живуть звичайні росіяни. Складно повірити, що для когось це сучасна реальність, але людей умови цілком влаштовують. Бо пропаганда працює на всі 100. Ось, наприклад, росіянка одразу після сеансу зомботерапії. В Германії він плохо і з водою, і з топливом плохо. Люди мерзнуть, на всьому економлять. Ну, у нас поки що, як говориться, на воді, на електричестві не економимо. Росія все одно краще. Звісно, краще. Майже 70% росіян за все життя жодного разу за кордоном не були. От різні Скабєєви з легкістю і створюють їм уявлення, яке потрібне Путіну. Одна комісія взагалі була тут, заявила вплоть до того, що це чуть ли не елітний коттедж. А чого? В них вполне можна жити. Це дерев'яний дом, без фундамента. Поли давно вже згнили. Реалізація. Вот смотрите, глубина какая стоит. Вы представляете, вот самое, побыть вечер или ночь поспать при таком запахе, какая голова потом становится. Замість котиків по російських вулицях бігають щури, тому що туалетів у квартирах немає. Нічого нету тут у нас. Туалета-то нет, сходиш туда на відро, да і все.
мы ходим на ведро и потом выливаем на улицу. У нас здесь и мухи летом, и крысы бегают. Вот зелененький, это наш туалет. Живуть у Раші як одна родина. Миються всі разом, на відро одне ходять і Путіна люблять. Это ванна. Вот у нас 4 квартири, тут моются. Ми в Росії живемо, багатій Росії. Якщо це ви так у багатстві живете, то страшно уявити, що для вас злидні. Як думаєте, ваш президент теж такі умови має? Від чого ви прийшли нас визволяти? Мабуть, від унітазів. Лукашенко зовсім збожеволів і влаштував шоу на льоду. На хокеї вусатий фігурист покатав на кризі орка. ЗМІ інформують, уродженець Донбасу Павло Прохоренко 5 років служив у народній міліції ДНР і воював проти України. У квітні минулого року він підірвався на міні. Ногу втратив, іншу пошкодив. Оперували вояку в Мінську, зараз триває реабілітація. Чоловік та його рідні мріють про громадянство Білорусі. Для цього він дуже старається, уже не перший раз був помічений у пропагандистських матеріалах. І тут ще й сам Лукашенко для нього одягнув ковзани, форму і старанно пхав візок по кризі. Це було просто божевілля якесь. Видовище не для людей зі слабкими нервами. А ось подивіться, яке відео опублікувала дівчина із Рівненщини. Разом із подругою вони весело показують себе з усіх ракурсів і підспівують «Послухайте що». Стріляє пуха хлоп з Росією, йти довго, підарунок роби, поставляйте шоби. Такий контент не сподобався українцям, і артистку знайшли спеціалісти Служби безпеки України. Після профілактичної бесіди дівчина заговорила зовсім по-іншому. Я не усвідомлювала, що даний звукозапис може образити честь та гідність громадян України, наших військовослужбовців. Приношу свої найщиріші вибачення. Не усвідомлювала? А скільки, дорогенька, тобі років? Не розумієш, що ти співаєш? Вибачилася б ти, якби не СБУ. Росіянка просить у губернатора чоботи. Ні, не для себе. Вона не його коханка. Для сина просить. Шойгу разом із Путіним не можуть забезпечити своїх терористів елементарними, їм доводиться красти чоботи. Якщо не в українських жінок, то один в одного. Мати окупанта з Білгорода звернулась до губернатора з проханням знайти її дитині нове взуття, бо попереднє вкрали в госпіталі, доки той лікувався. Мати не може купити і передати вояці чоботи, а на його позиціях баганюка. Аби рашист не місив землю голими ногами, політик обіцяв допомогти. Що ще треба знати про міці російської армії? Якщо десь засвітиться босоногий орк, знаєте, хто не виконав обіцянку? Цього експерта російські пропагандисти навряд чи запросять на шоу прославляння Путіна, якщо його ще не кинули до буцегарні. Борис Надєждін розніс усіх, хто був у студії, просто в прямому ефірі. Як заткнути йому рота, кремлівські підстилки не знали. Теперь становится ясно, и даже по самому Путину это видно, насколько катастрофической ошибкой было само решение начальника СБУ. Це ж просто диверсант якийсь. Він насипав і насипав. Цілий план видав, як виграти війну. Може, хоче замість Путіна на трон? Ну давайте сделаем. Первое. Объявить реальную мобилизацию в стране. Реально поставить под ружье несколько миллионов мужиков российских, да? Вы получите при этом сотни тысяч погибших людей, да? Вы этого хотите? Последнего. Победить, конечно, можно, но тогда полноценная война, страшные жертвы, чудовищные разрушения, да? Пугали. Слушайте, товарищи, жутко напугали. Оно нам надо, задай... Такого почути путінські пси аж ніяк не очікували. Кожен зі шкіри ліз і зі штанів вистрибував, аби перекреслити промову Надєждіна. Каждый пункт – полная чушь. Да потому что каждый пункт – полная чушь. Хоть клепаться-то, ну! На що політик відповів, пропаганда їхня дешева і не дієва. Саме важливе друге, вот эту історію путінську, що ми там воюємо з нацизмом, да, що там нацисти, фашисти і так далі, вона легко попадає в голови людей 60-70 лет. Это правда. 40. А в голови людей 20-30-40 вона взагалі не попадає. Це ж треба. Поки Соловйов, Скабєєва і компанія язиками працювали, прогавили, як у їхньому пропагандистському кодлі, завівся враг народа. І не один. Треба чистки влаштувати.
В Росії суцільна свобода. Хочеш віру Бога, не хочеш, то силою в ополонку кинуть. І віра прийде до тебе сама. Відповідне відео з'явилося в мережі. Двоє мужиків заштовхують в крижану воду чоловіка у верхньому одязі. Три рази мокають його в річку, доки той не повірив. Отпусти мені, батюшка, гріхи. Знаю, у мене... Я вірю. Цивілізована країна, що тут скажеш? Від наступного відео по шкірі мурахи. Під звуки вибухів наш талановитий боєць ЗСУ чуттєво грає на фортепіано і співає проникливі рядки. Повертайтеся живими, співатимемо разом пісень про перемогу.